Вітаю. Мене звуть Миргородська Юлія. Я з України, місто Буча. Вже більше як 10 років тому я познайомилася із світом ГП-спорту, який мене зачарував своєю красою, досконалістю та постійним розвитком майстерності. Всім привіт! Мене звати Ірина Клименко і я член збірної України з UGP з моєю собакою Йодою. Я вже понад 10 років займаюся цим спортом та планую вчетверте представляти Україну на чемпіонаті світу серед бельгійських вівчарок. Чемпіонат цього року ми чекали особливо, оскільки останній чемпіонат відбувся у 2019 році, та надалі була перерва через коронавірус та відміну усіх змагань. Та сталося зовсім не так, як гадалося. Добрий день, я Вікторія Безус, я з України. Пройшло приблизно 10 років, як я почала працювати з собаками. Але сама особисто вийшла в IGP-3 лише у 2021 році. IGP – це не просто захоплення чи спорт. Це те, що мене надихає, дисциплінує, відкриває в мені невідміння якості. А сьогодні – це мій омріяний затишок. Війна почалася, коли ми були вдома. Ми прокинулися від вибухів. Поряд з нами Гостомельський аеродром, тож вона почалася відразу біля нашого дому. 24 лютого о 4:30 ранку Росія розпочала повномасштабне воєнне вторгнення в Україну. Мені в деякому сенсі повезло, тому що за 3 дні до того я поїхала у відрядження до Німеччини з Йодою та ще однією з моїх собак. 24 лютого ми мали повертатися додому. Проте цього досі так і не сталося. У спробі знайти житло, доступне собакам, почалися переїзди з місця на місце. З речей з собою було лише найнеобхідніше – нічого для тренувань з собаками. Грошей для життя у європейській країні ще менше. Ще на початку року я будувала плани про FMBB, а в лютому-березні молила Бога, аби моя дитина залишилась жива. 14 днів ми провели в холодному підвалі, без світла і тепла. Між бомбардуваннями набирали воду з криниці і могли щось з'їсти, доки у нас було ще що їсти. Дякувати Богу, ми врятувалися. Перші 9 діб війни ми провели у підвалі нашого будинку із сусідами, собаками. У нас було там 6 дорослих, 3 діточок різного віку та 8 собак, і ще й наша кішка. Ми навіть думки не мали, що нам буде потрібно кудись їхати. Це все здавалося несправжнім. Було дуже страшно, тому що кожного дня прилітали російські вертольоти, висаджувався десант, починала працювати артилерія і всі інші наслідки війни. І ми намагалися захиститися в нашому домі, але коли вже ми дізналися, що напроти нашого будинку сидить диверсійна група російська, і потім почали стріляти вже біля нашого будинку безпосередньо. Це було настільки страшно, що ми вирішили тікати. Наразі ми живемо у клубі німецької вівчарки. Завдяки нашим новим та старим знайомим у Німеччині в мене знову з'явилася можливість тренуватися з Йодою та відновити її підготовку до чемпіонату світу. Ті тренування зараз для мене найбільша відрада та стимул не опускати носа. Для мене дуже важливо поїхати і виступити саме на цьому чемпіонаті, тому що це виклик. Це виклик людським можливостям, це виклик українському духу, який, незважаючи на всі перешкоди, на всі страждання, на всі тяжкі обставини, все одно штовхає нас досягати своїх цілей, штовхає нас до свободи. І ця довіра собаки до мене і моя впевненість у собаці – ця гармонія, яку ми відчуваємо, знаходячись на спортивному полі, це те, що дарує нам ІГП-спорт. Я дуже сподіваюся, що наступний місяць для мене пройде вдало, і я зможу гідно продемонструвати рівень українського спорту, рівень нашої жаги рухатися вперед, силу українського духу, який не в змозі зруйнувати жодні обставини, вороги та складнощі. Слава Україні! Росія позбавила мене всього матеріального, але її ніколи не відібрати у мене жагу до життя. Ми продовжуємо наші тренування, незважаючи на заміновані поля, відсутність обладнання, фігурантів, лучників, авто.
Ми оточені небезпекою, але сповнені любов'ю до своєї справи. І незламні духом, як і наші захисники. Всім спортсменам в Україні зараз доводиться долати непереможні, дуже тяжкі обставини для того, щоб продовжувати займатися спортом. Але саме так формується справжня українська команда. Я й досі не знаю, чи буду я мати змогу представити нашу Україну на ФНВБ цього року. Але я впевнена в тому, що ми, спортсмени, які пережили цей жах знищення нас, українців, і не зламалися, варті того, щоб представити Україну на міжнародних змаганнях. Адже ми гідні суперники. Зараз ми єдині, як ніколи. Як справжні українці, ми маємо мету зробити це пліч-о-пліч із сталевим стержнем і безмірною підтримкою один одного. Слава Україні!